Вітаю вас, друзі! Я запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям, на якому ми поговоримо з вами про осінь і про зміни, які відбуваються в погоді і природі. А зараз пропоную виконати пальчикову гімнастику. Малятка, давайте разом зробимо пальчикову гімнастику осінь. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз трепоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап-крап-крап, крап-крап-крап. Вітер листячко хапає, хап-хап-хап, хап-хап-хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, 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 близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, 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 вниз. Ви так добре виконували пальчикову гімнастику, що до нас у віконечко зазирнуло сонечко, посміхнулась, доторкнулась до вас і подарувала свій гарний настрій. А ще хоче загадати вам загадку. Отже, послухайте уважно та відгадайте. Жовті листочки з дерев опадають, птахи в теплі краї відлітають. Оголі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, звісно, це буває восени. Осінь подорожує по землі і завітало в наше місто. Ми можемо спостерігати красу її навкруги. Після літа наступає осінь. Погода в цей час майже не змінюється. Яскраво світить сонечко, блакитне небо, легенький вітерець гуляє навкруги. Але з часом день стає коротше, а ніч довша. Всередині осени можна спостерігати золоту осінь. А чи знаєте ви, що таке золота осінь? Так, почула. Це коли листя стає жовтим кольором, і сонячні промінчики доторкуються до них, і вони блищать, мов золото. Коли листя кружляє в повітрі, мов виконує танок, то це явище в природі називають листопадом. Під час прогулянки пропоную вам помилуватися красою природи, послухати, як шелестить, шурудить під ногами жовте, червоне і коричневе листя. Зібрати яскравий букет та подарувати матусі. Але з часом в погоді відбувається все більше змін. Вона стає холодною, похмурою. Часто йде дощ, дме сильний вітер. День стає коротше, а ніч довше. В цей час можна спостерігати перші заморозки. Це коли трава стає білою. Але тільки зазирне сонечко і все відразу змінюється. А яке ж восени небо? Часто йдуть дощі, тому небо похмуре, сіре, дощове. Через те, що на небі багато хмар, кажуть, небо хмуре. Після дощу на землі залишається дуже багато калюж. Ой, погляньте, хлопчик вирішив побешкетувати. А як ви гадаєте, він добре робить чи погано? Звісно, діти, якщо ви взули гумові чоботи, то можна і пострибати по калюжам, але це зробити з дозволу матусі. А чи помітили ви на вулиці, що птахів стало менше? Так, звісно,
бо вони відлетіли у теплі краї через те, що їм не вистачає вже їжі. Діти, а погляньте, ось дерево, на якому немає листячка. Я пропоную вам намалювати листя, а при цьому добрати слова. Скажіть мені, будь ласка, а осінь яка? Так, бачу, ви міркуєте, золота, яскрава, різнобарвна, сонячна, похмура, радісна, привітна. Ой, які ж ви молодці! А зараз я пропоную вам добрати слова. А погода яка восени? Так, міркуємо. Почула, холодна, сонячна, дощова, вітряна, молодці. Діти, а коли на вулиці дуже часто йде дощ, то кажуть, що вона сира. А зараз пропоную вам добрати слова дії. А скажіть, діти, а що роблять листя восени? Так, я почула, вони червоніють, вони жовтіють, падають, летять, шурудять і кружляють. Діти, ось погляньте, яке гарне дерево ми з вами створили за допомогою слів. Але мені б дуже хотілося поглянути на дерево, яке ви ще намалювали. Погляньте, як сонечко привітно вам посміхається, а тому, що ви так добре сьогодні працювали і говорили про осінь. Отже, дітлахи, насолоджуйтесь її красою, а свої враження відтворіть мені в малюнку. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей. Всім гарного осіннього дня!